Це програма «Реформи зблизька», і сьогодні ми знаходимося у Хмельницькому, звідси ж і прямий ефір. У нас також є зв'язок із Рівненською студією, і обговорюємо сміття, тобто як його правильно сортувати, куди воно йде далі, і як його правильно переробляти. І також ще поговоримо трішечки про таку новацію для міста Хмельницького – машина для миття контейнерів. Тому що, наскільки мені відомо, я прошу наших режисерів вивести це на екран, ще з 2011 року є така обов'язкова постанова «Миття для контейнерів», але, напевно, мало хто про це чув і мало хто про це знає. Отже, власник контейнерів для зберігання побутових відходів зобов'язаний забезпечити їх миття та дезінфекцію засобами, дозволеними до використання Міністерством охорони здоров'я України у літній період року не рідше одного разу на 10 діб, в інші періоди року не рідше одного разу на місяць. У Хмельницькому контейнери миють, і давайте ми подивимося коментар про це. Він виходить на маршрут. На маршруті він підбирає сміття, відповідно, під забору, після забору сміття він його відмиває контейнера. На маршруті він миє за зміну десь від 90 до 100 контейнерів. В нас зараз стоїть порядка більше тисячі контейнерів. Ну, якщо ми за зміну миємо порядка 100 контейнерів, то це, будемо говорити, 10 днів, то ми, в принципі, місто вимиваємо. У нас йде, виходить, десь порядка 3 хвилин на миття контейнера, і по об'єму води десь літрів 700, десь отак, от до тони, щоб вимити от по маршруту один раз контейнера. Як ще сказав пан Мисливченко, миють вони кожен контейнер, вимитий повністю, 2 рази на 3 місяці. А оскільки в постанові Міністерства охорони здоров'я йдеться про те, що він має влітку митися, кожен контейнер не рідше, як один раз у 10 діб, все-таки хоч і миєте контейнери, але не домиваєте. І, наскільки мені ще відомо, не дезінфікуєте. Розкажіть, чому? Тобто миття є, звісно, це дуже добре, тому що в Рівному, наскільки мені зрозуміло, цього немає, але чому не дезінфікуєте? Ми вже близько року почали як мити контейнера, і за інформацією, яка була озвучена головним інженером, в принципі, ви почули, що в 10 днів ми вкладаємося. Тобто до 100 контейнерів миється за один день, і приблизно у нас 1000 контейнерів, тобто якраз раз в 10 днів вони миються. Але буває, що миються рідше, тобто все залежить від потреби і від стану. А до прикладу, до 2017 року контейнери не мились взагалі, я знаю багато міст, де такого і не робиться і до сьогодні. Але в принципі, що стосується сьогодні миття контейнерів, ми певні умови і так само виконання постанови забезпечуємо. Немає дезінфікуючих засобів там всередині, саме от в цій машині. Тобто чому немає? Це, я думаю, треба було задати керівнику чи виконуючи обов'язки керівника підприємства. Але ж ви заступник Хмельницького міського голови, так, пане Володимире? Так. Тобто ви маєте, напевно, знати таку інформацію? Я думаю, що ця проблема вирішиться і найближчим часом. Зрозуміло. Отже, зараз ми розмовляли з Володимиром Гончаруком, заступником Хмельницького міського голови, а в нас ще є в студії Микола Ваврищук, радник Хмельницького міського голови. Вітаю вас також у нашій студії. Добрий вечір. Можливо, ви знаєте трошки більше. Розкажіть, чому миєте, але не дезінфікуєте? Ну, дійсно, сама технологія і сам автомобіль передбачає не тільки миття, а й дезінфекцію. Ми отримали автомобіль близько року тому, і ми спочатку мали питання по налаштуванню, адже автомобіль був виготовлений в Туреччині, є виробництво Туреччини, і відповідно ми досить довгий час мали питання з тим, які саме дезінфікуючі засоби потрібно підібрати для того, щоб ця система, а вона вся повністю комп'ютеризована, працювала нормально. На сьогоднішній день ми вже владнали з цим питанням, тобто ми підібрали ті дезінфікуючі засоби, які можуть працювати, тому що, я ще раз повторю, там все комп'ютеризовано, і насправді деякі миючі засоби просто автомобіль не сприймав. І наскільки я знаю, комунальне підприємство займається закупкою зараз даних дезінфікуючих засобів, найближчим часом це буде робитись. Оскільки говорив пан Мисливченко, він говорив про те, що потрібен неактивний хлор, який в Україні не виробляється. Чому, наприклад, це від самого початку не було відомо? І чому закуповували такий автомобіль? Я кажу, зараз не вирішено, як він має функціонувати без дезінфікуючих засобів.
Ну, насправді автомобіль робить свою роботу, можливо, не в повній мірі, так? Контейнера миється, тому що якщо ми візьмемо до того, поки вони не милися, ви самі розумієте, коли роками сміття в контейнер попадає, ви самі чітко можете побачити в контейнері, що залишається після того, коли контейнер висипеться в автомобіль. Тобто автомобіль працює, він вимиває, і ви були знімали репортаж, ви могли побачити, він достатньо якісно миє. Там іде груша під тиском, і він достатньо гарно вимивається. Питання, насправді, з розчинами обговорилось і до купівлі. І, насправді, ми думали, що це буде трошки простіше завдання, але, так як я вже зазначив, нам прийшлося з цим питанням розібратися кілька місяців, тому що комп'ютера, які є в автомобілі, не сприймали деякі, скажімо, речовини, які ми пробували. І ми так само консультувалися і з виробниками, і так само консультувалися з тими людьми, які постачали автомобіль нам. Зрозуміло, пане Володимире. Скажіть, будь ласка, скільки коштував такий автомобіль для бюджету міста, і чи плануєте ще закуповувати, чи цього одного достатньо для всього міста? Ну, автомобіль був закуплений фактично на початку 2017 року, близько 3 мільйонів гривень коштував цей автомобіль. Повністю з комплексом, тобто, як ви вже чули, він не лише миє контейнера, він так само працює на лінії і вивозить сміття. Я так розумію, він миє на місці функція. Контейнер може мити. Звичайно, це додаткова функція. Тобто він працює по графіку, ставлять на певний графік, він їде і паралельно миє сміття. Тобто не треба вивозити контейнера кудись окремо і їх там мити. Зрозуміло. І ще скажіть, будь ласка, скільки води вміщається в цей автомобіль? Тобто, я розумію, на місці, коли миється, потрібно мати запас води. Звідки берете той запас? І от поясніть. Безпосередньо на підприємстві до тони потрібно на одну лінію, тобто фактично на один маршрут протягом дня. Угу. І воду як набираєте? Чи бували такі випадки, що не вистачало води і мусили десь, не знаю, позичати? Ну, перші рази, і то такі випадки і були. Але, в принципі, коли відпрацьований графік, коли вже не перший раз водій працює по цьому графіку, то таких проблем, звичайно, все менше і менше. От мені цікаво, чи миють контейнери у Рівному, і зараз Ірині гості зможуть нам розказати, пояснити, ну і також, можливо, навіть задати нам запитання. Іро? Дякую, Ані. Ну, власне, у нашій студії відбулася певна зміна гостей. До нас доєднався Юрій Ходаковський, представник ОСББ «Лагода», власне, те ОСББ, яке почало на практиці освоювати, що таке сортування сміття і як з тим жити. Запитання, яке ми почули, власне, контейнери, чи миють їх у Рівному і як з цим ситуація зараз у нас? Я хочу сказати, що проблема з миттям контейнерів існує. Як сказали колеги з Хмельницького, вони купили цю машину на початку 2017 року, вона коштувала 3 мільйони гривень. На сьогодні ця машина коштує для миття контейнерів більше 5,5 мільйонів гривень. Це досить значні кошти. Ми працюємо над тим, щоб цю машину все-таки для міста придбати. І це питання майбутнього, воно буде при... Тому що мити контейнери, дезінфікувати – це обов'язкова умова контейнерів. Да, в нас є зараз ця проблема, миються, але недостатньо, не так, як от в Хмельницькій показали. Але я думаю, що це питання буде вирішене. Ми змінюємо зараз новий тариф, у нас будуть прибутки, все-таки ми йдемо на те, щоб цю машину купили. Ми працюємо над цим питанням. Як зараз миються контейнери? Як, з якою періодичністю, якщо можна? Не витримуємо ми оцю нормативну базу, про яку казала пані Анна. Не витримується. Пане Юрію, біля вашого будинку, біля вашого ОСББ контейнери значно менші, ніж загальноміські, скажімо так. Вони для роздільного сміття. Хто доглядає за цими контейнерами? Громадська організація «Країни зелених змін» чи все-таки самі мешканці? Добрий вечір всім. Бажаю всім успіхів, міцного здоров'я. В нашому ОСББ все почалося з того, що декілька членів нашого ОСББ, ми працюємо в великій міській групі, яка розробляє стратегію розвитку міста Рівного на 2020-2027 роки. Я працюю в цій групі і координатором, являюсь координатором фокус-групи з розвитку ЖКГ міста Рівного.
І ми працювали над SWOT-аналізом розвитку ЖКГ, виявляли сильні і слабкі сторони, які є можливості, які є загрози. Ну і один із таких важливих дуже елементів міського життя – це вивіз сміття. І сміття – це, ми прийшли до такого висновку, що це слабка сторона в нашому місті і, можливо, потім, якщо так далі буде продовжуватись, можливо, перерости в загрози, в екологічні загрози і так далі, і тому подібне. Ось. І почали більш детально вивчати це питання і прийшли до висновку, що потрібно розділяти сміття. В місті Рівному я знайшов представників пані Поліну, представницю громадського об'єднання «Країна зелених змін». Ми зустрілися, переговорили, організували в ОСББ збори, зібрали всіх співвласників, ну не всіх, а хто зміг прийти на ці збори. До речі, у мене сторінка в Фейсбуці Юрій Ходаковський, там дуже багато я виклав матеріалу всіх питань, хто бажає, може ознайомитись. Співвласники ОСББ підтримали нашу ініціативу, було на цих зборах перше навчання проведено, поставлені контейнери, які невеликі за об'ємом. Ось. Далі ми, голова правління ОСББ Алла Добродій, в Вайбері ми створили сторінку, де в цій сторінці проводились додаткове навчання, консультації, там різноманітні відеоролики. І прийшли до висновку, і з першого, буквально з 1 квітня ми почали сортувати в нашому будинку сміття. В нашому будинку є робітниця. Ну, по-перше, сам контейнер всередину кладеться мішки поліетиленові. Ось. І вже жильці, які сортують сміття, не всі сортують сміття, вони виносять це сміття чисте, сухе. Це окремо пластик, контейнер для пластику, окремо папір, окремо скло, окремо там метал, ну, метал який там, якісь кришки там, ну такі, що в побуті. Як контейнери наповнюються, ми відповідно телефонуємо в громадське об'єднання «Країна зелених змін», і вони вивозять, виймають цей мішок, контейнер постійно чистий. Запахів ніяких немає. Робітниця, якщо там контейнери в нас під можна сказати, під дахом, на них не падають опати, дощ там і так далі. Ось. Протирає ці контейнери, контейнери зараз чисті. З під'їзду виходиш дуже приємно. І в нас є контейнер для сміття, яке не сортується. Окремо, хотіла саме про це запитати. Так, який відсоток мешканців вашого ОСББ сортує сміття, а скільки людей все-таки по старинці? У нас 42 квартири. Ми провели спочатку збори, потім ще додаткове опитування. Два представника ОСББ відмовилися категорично. Інші, ну, більшість сортує. Чітко я не можу зараз сказати, скільки чоловік сортує. Ось. У нас стоять камери відеоспостереження. Деякі, хто такі бували випадки, що викидав загальне сміття в контейнер, ми з ним провели відповідні бесіди, тому що все на відео йому показали, що це не гарно, що є контейнер для сміття, яке не сортується. Ось. У нас тісна співпраця з КТП. До речі, хочу відмітити, що поміняли нові нам євроконтейнери, поставили для загального для сміття, яке не сортується. Періодичність сміття вивозять навіть частіше. Вони дивляться, вони роблять об'їзд і дивляться, що контейнер вже наповнений сміттям. І вони його забирають, можуть і 3 рази на тиждень, і 4 рази на тиждень, в залежності від того. Головне, щоб це сміття там не випадало з контейнера. Дуже приємно. І дуже виховується, ну, жильці багато з ентузіазмом, особливо
ну, батьки, діти. Діти зараз виносять сміття, сортують в коробочках, окремо пластик, окремо пляшки. Тобто здебільшого на ентузіазмі тримаєте? Так, да, це на ентузіазмі. Яка вигода для нас, для нашого СББ? Давайте трошечки пізніше про вигоду. Хочу запропонувати переглянути і послухати пряму мову Романа Задорожного. Це українець, який вже більше року мешкає у Любліні. Вони там винаймають квартиру, але от саме з Романом ми спілкувалися в рамках проєкту першого місцевого «Європейський вибір Рівненщини». І от саме тоді Роман розповідав, як сортують сміття у Польщі і головне – яким чином і чому самі сусіди слідкують за тим, аби усі сортували. Сортування важливе через те, що якщо хтось, скажімо, в багатоповерховому будинку перестає сортувати сміття, так як зазначено в правилах, бо є різні будинки, де сортують окремо папір, окремо пластик, окремо мокре сміття. У нас, скажімо, нема так, у нас просто сухе і мокре сміття. Але якщо хтось перестає сортувати, одразу приходить оголошення, що в вашому будинку є така-то проблема, просимо її вирішити. І якщо будинок там за місяць чи за два не вирішує цю проблему, то просто для кожного жителя виростає вартість оплати. І, відповідно, якщо щось таке стається, то одразу пробують це питання взнати, чому, хто, опитування таке, бо не хоче цілий будинок, скажімо, постраждати через це і потім протягом цілого наступного року платити вдвічі більші тарифи. Ось таке, скажімо так, навчання гаманцем або навчання гривнею, ну, в польських реаліях злотим. Пане Юрію, ви злотим або гривнею не караєте? Ні, ми не караємо. Ну, вигода очевидна. Яка вигода? Перше, це виховується громада, виховуються діти, дорослі. Ми всі разом виховуємося до того, щоб нас було чисто, хайно на нашому подвір'ї. Ось в нашому СББ якби такий невеличкий сімейний подряд. Голова СББ Добродія Алла, далі працює її мама робітником, батько допомагають. Вони приходять і в вихідні, і в суботу, і в неділю, там, ага, десь якась смітинка лежить, вони її заховають. Ну, більше стараються наші вже співвласники ОСББ, жильці, жителі нашого будинку, не смітити, за собою прибирати. Тому у нас завжди охайний двір, дуже приємно. Так всіх запрошую до нас, і ваш телеканал, і КТП до нас на екскурсію, і будемо передавати вам досвід. Це перша вигода, це виховання людей. Друга вигода, це ми заповнюємо ці контейнери різним відходами, там окремо пластик, а вже, наприклад, загальний контейнер з сміттям, яке не сортується, його вивозять менше. Тому, виходить, нам дешевше обходиться робота з КТП. Ось. Це така друга вигода. Ну і все. Ці такі позитивні сторони. І хочу я ще можу доповнити цю тему, так як я її досліджую. Зараз можу розказати. Ще зможемо трошки пізніше поговорити. Ось, пані Світлано, пане Юрій говорить, що обходиться дешевша робота з КТП. Ми говорили, що все-таки чекають нові тарифи і на наших мешканців. На що очікувати? Давайте мовою цифр. Якщо говоримо чисто про послугу захоронення, то на сьогодні вона у нас дуже збиткова. Вона не переглядалася на нашому підприємстві з 2012 року. Справа в тому, що була прогалина в законодавстві, і тільки у 2016 році захоронення відходів стало ліцензованою послугою. 4 квітня 2017 року регулятор розробив ліцензійні умови. Ми їх отримали у вересні місяці і тільки минулого року. І тільки після того стала можливість розробити новий тариф. На сьогодні тариф на захоронення 1 кубічного метра для населення становить 4 гривні 39 копійок, для бюджету
4 гривні 69 копійок, і для інших споживачів 5,33. На сьогодні ми розробили новий тариф з врахуванням технології захоронення відходів. Він зростає і прогнозно тепер для всіх категорій споживачів він буде в одному розмірі 22 гривні 99 копійок. Відчутна різниця. Відчутна різниця, але якщо врахувати, що 6 років тариф не переглядався, то все-таки це основний чинник впливу на тариф. Якщо візьмемо 12-й рік паливо, дизельне паливо, на якому працюють бульдозера, був 7 гривень 92 копійки, то на сьогодні це, ви бачите, що робиться на заправках, 22 гривні 92 копійки, це літр дизпалива. В три з лишнім рази виросло дизпаливо. Для Пані того, щоб все-таки дотримуватися технології, ми повинні працювати згідно нормативних документів, і на сьогодні в цьому тарифі ми заклали всю технологію захоронення відходів згідно наказів нашого міністерства Мінрегіону. Захоронення відходів, знову ж таки, ми говоримо про наш сміттєвий полігон. Так, правильно? Так. За останній час, знову ж, неодноразово доводилося чути різні дати, скажімо так, пік існування нашого полігону. Скажіть от відверто, скільки ще може працювати наш полігон? Скільки ще він може вміщати сміття? Після того, як наше підприємство стало балансоутримувачем нашого сміттєзвалювального полігону, ми зробили новий паспорт місця видалення відходів. Для цього ми заключили договір з науковим дослідним інститутом міста Києва, нашого Міністерства регіонального розвитку, які приїхали, розробили прекрасні розрахунки і встановили, що наш полігон, термін експлуатації, на нього ще 10 років можливий. Так що дата експлуатації в паспорті місця видалення відходів, термін експлуатації 2028 рік. 2028 так. Рік. Зараз на полігоні, наскільки я знаю, проходить, не знаю, як це правильно назвати, чи дегазація, чи видобуток газу, правильно? Так. Розкажіть трошки більше про цю процедуру, наскільки вона вигідна, чи вона просто подовжує і унебезпечує, точніше так, полігон, чи все-таки вона дозволяє підприємству трохи підзаробити? Ви знаєте, це ви правильно говорите, і дозволяє підзаробити, і покращує екологію, і навколишнє середовище, тому що все-таки самозагоряння сміття не буде проходити. Дегазація полігону проходить, біогаз добувається приватною фірмою. І, наскільки я розумію, зараз вони почали продавати електроенергію по зеленому тарифу. Це вигідно і для них, і для нас. Вони нам сплачують кошти. Ці кошти ми пускаємо на покращення роботи полігону. Ну що ж, власне, отака ситуація з Рівненським полігоном. 10 ще років є, куди дівати сміття у нашому місті. Як справи у Хмельницькому? Аню, що можуть сказати твої гості? Перед тим, як говорити про Хмельницький, ще трошки додам про Рівне. Минулого року буквально і я була присутня під час того заходу. Дуже били на сполох, що взагалі термін придатності Рівненського полігону до 2018 року. Тому зараз отака цифра про 10 років мені щонайменше не зрозуміла. Але тим не менше перейдемо до міста Хмельницького, тому що у нас часу не дуже багато. Скажіть, будь ласка, пане Миколо, до якого року ще придатний ваш полігон у місті Хмельницькому? Полігон твердих побутових відходів в місті Хмельницькому ще має трішки запасу площі для того, щоб складувати сміття. На сьогоднішній день ми заключили угоду, підписали угоду з підприємством, яке розробляє проєктно-кошторисну документацію на рекультивацію, розширення полігону. І це попередні, звичайно, цифри, адже саме документація, яка буде розроблена і представлена нам до кінця року, покаже набагато більше, набагато ширшу ситуацію по полігону. Але за попередніми оцінками тих експертів, які працюють в даному напрямку і заключили угоду з комунальним підприємством, ми теж говоримо про 10 років. Зрозуміло, все ж таки розширювати полігон безкінечно не виходить, тому що це витрачаються землі, а землі можуть використані з набагато більш кращою метою. І тому, пане Володимире, скажіть, ну я так розумію, що хочете ще й будувати сміттєпереробний завод в місті Хмельницькому. Розкажіть, яким він буде і коли він буде?
Власне, такі плани є, ми по них досить серйозно працюємо. Десь на початку 2017 року, коли ми затвердили нашу концепцію «Хмельницький, розумне довкілля Хмельницький», ми зразу собі поставили завдання все-таки збудувати сучасний з європейськими мірками сміттєпереробний завод. Бо була альтернатива, тобто це проста сміттєсортувальна лінія, але вона фактично відбирає від 3 до 5% сміття і загальну проблему сміття не вирішує. На сьогоднішній момент ми ведемо переговори з кількома серйозними міжнародними фінансовими інституціями. Це IFC, Міжнародна фінансова корпорація, Європейський банк реконструкції та розвитку. Маємо попередні вже підписані домовленості про надання інформаційних і консультативних послуг. З нами постійно регулярно працюють експерти, які приїжджають із Сполучених Штатів, із Британії. У нас були і постійно з Туреччини, бо центральний офіс IFC саме в Стамбулі знаходиться. І по цьому напрямку рухаємося. Так само ми паралельно замовили техніко-економічне обґрунтування на завод. І у нас Київський інститут народного господарства, фактично провідний інститут в Україні, розробив це техніко-економічне обґрунтування, де описано три технологічні можливі варіанти переробки сміття в місті Хмельницькому. І в залежності від капексу, опексу, тобто капітальних і операційних доходів і витрат підприємства, встановив приблизно 16 різних варіацій термінів окупності підприємства в залежності від ціни на вторинну сировину, в залежності від ручного і автоматичного сортування фактично, яке буде відбуватися на цьому підприємстві. Ми сьогодні вже маємо цей документ, його аналізуємо і 18 вересня готові презентувати громадськості. Плюс паралельно ми отримали широкий розширений звіт Міжнародної фінансової корпорації, це приблизно на 60 сторінок англійської мови, де так само їхні думки щодо нашого полігону. І в принципі вони дещо схожі з тими висновками Київського інституту. І, власне, працюємо для того, щоб все-таки це втілити в життя. Орієнтовна вартість в залежності від технології складає від 16 до 21 мільйона євро. Тобто це, в принципі, суми, яких буде вартувати, власне, завод повноцінний. Скажіть, будь ласка, до якого року плануєте спорудити його? Власне, в нас записаний термін – це 2022 рік. Кінець. Бажаєте 2022 встигнути рік. До того року? Я думаю, що так. Власне, в нас є кілька таких бюрократичних моментів, над якими ми працюємо, але, в принципі, сам процес будівництва заводу складає, десь становить приблизно 18 місяців, плюс десь 12 місяців, я думаю, що в нас піде на розробку проєктів і проходження експертизи, тобто 2,5 роки, ще плюс, скажімо, можливо, рік на якісь, як англійською завжди кажуть, contingency, та непередбачувані обставини, але, в принципі, цей строк визначений міському головою, до якого ми йдемо. Також, наскільки мені відомо, і ми це на власні очі бачили, що деякі сміттєві майданчики в Хмельницькому обладнані відеоспостереженням, і також є штрафи за те, якщо люди викидають не в свій якби смітник сміття. Скажіть, будь ласка, от там є, тобто це така маленька площа, а чому немає відеоспостереження на сміттєвому вашому полігоні? Тому що це важливо, оскільки навіть машини, у вас є вага, тобто машини проїжджають, важаться перед тим, як викинути сміття на сміттєвому полігоні, але відеоспостереження за цим всім поки що немає. Ну, ми коли з вами спілкувалися на полігоні безпосередньо, я... Тому що я думаю, я перепрошую, це важливо для прозорості роботи полігону. Звичайно. І ми то розуміємо, і я вам повідомляв, що ми зараз працюємо. Протягом місяця відеоспостереження буде встановлено на полігоні. Ми говоримо орієнтовно про 10 камер, і зараз над цим працює. Комунальне підприємство вже заключило угоду, і якраз виконуючий обов'язки це підтверджував вам при спілкуванні. Тобто я думаю, що протягом місяця часу ми встановимо повністю відеоспостереження. І також в Рівному говорили про те, що є в них дегазація сміттєвого полігону. Наскільки мені відомо, є і в Хмельницькому ця річ. Скажіть, будь ласка, як вона працює, за яким принципом і на яких умовах? Ну, фактично, дегазацію ми запустили на початку поточного року, 2018-го. Вона в нас на полігоні працює теж приватне підприємство, яке виграло конкурс на конкурсних основах. І фактично вони видобувають біогаз, спалюючи його і виробляючи електроенергію, яку вони продають на ДП «Енергоринок» по зеленому тарифу за умовами, які були фактично і в конкурсі.
13% від проданої електроенергії, від коштів, які поступили за продану електроенергію, перераховуються комунальному підприємству «Спецкомунтранс». І «Спецкомунтранс» дані кошти використовує для саме полігону твердих побутових відходів. 150-170 тисяч гривень щомісячно. Тобто це для порівняння, не знаю, скільки в Рівному у нас такі суми. Зрозуміло. І все ж таки, а як слідкуєте за прозорістю навіть цього приватного підприємства, тому що вони можуть вам казати одні показники, а насправді можуть бути інші, можуть видобувати газу більше, виробляти енергії більше, відповідно мати за неї більше грошей, а чи вони діляться з вами, з міським бюджетом, як слідкуєте за цим? Система побудована таким чином, що вони не мають якоїсь мотивації приховувати якісь цифри, так? А як сказав вже Микола Васильович, система побудована таким чином, що генерація електричної енергії зразу передається через лічильник на ДП «Енергоринок». Тобто там чітко фіксується кількість електричної енергії, продану в оптовий ринок. І, власне, ми 13%, які вони згідно конкурсних умов передають на спецрахунок нашого комунального підприємства, становить вироблена електрична енергія, помножити на тариф, встановлений Національною комісією, помножити на 13%. Тому чим менше вони вироблять електричну енергію і продадуть, тим менше вони нам заплатять, але тим менше і вони отримують від оптового ринку. Тому мотивації щось приховувати тут немає. Зрозуміло. Наша програма, на жаль, вже добігає кінця. Дуже багато цікавої інформації ми почули, що з Рівного, що із міста Хмельницьк. Я думаю, є чим похвалитися і одному місту та іншому. І також є чому повчитися, тому що... Це істина життя. І хочу наголосити, що наш проект виходить за підтримки Фонду розвитку ЗМІ посольства США. І погляди авторів не обов'язково мають збігатися із позицією, офіційною позицією Сполучених Штатів Америки. Не перемикайте, далі на вас чекають новини Рівного, і буде також цікаво.